В його житті є все – і міжнародні нагороди, і визнання глядачів. В його образи – мужніх і відважних, мудрих і справжніх – закохувались завжди. Він талановитий в усьому. На каналі ТВ4 з 24 серпня щосуботи фільмопоказ до 65-річчя народного артиста України Івана Гаврилюка. Спонсор показу – товариство «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю.